І докладніше, зокрема, і про це будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Франа Квячорка, білоруський опозиціонер. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю! Отже, Олександр Лукашенко заявив, що переміщення тактичної ядерної зброї в Білорусі вже почалося. Штати вже різко засудили цей факт, назвали це черговим безвідповідальним кроком агресора. А які наслідки це матиме для Росії? Чи готовий Лукашенко до наслідків? Звісно, що це дуже небезпечно для миру, для регіону, для сусідів, але в першу чергу для самих білорусів. Це заперечує білоруської конституції. Від самого початку існування державності в 90-го року Білорусь взяла курс на без'ядерний статус. І зараз Лукашенко, практично обійшовши всі конституційні обмежування, починає розміщати ядерну зброю. Навіщо Путін це робить? Перше, щоб зафіксувати свій контроль над Білоруссю. Друге, щоб лякати ядерною зброєю сусідів, в першу чергу Україну, в другу чергу країни НАТО, Польщу, Літву, Латвію. Ну і третє, щоб підвищити ставки для, в тому числі, для можливих переговорів, коли вони відбудуться. Але ж за дистанцією вони могли із Росії вести вогонь. Вони могли вести вогонь з території Росії, але коли, до прикладу, зброя розміщена на території Білорусі, на кордонах чи недалеко від кордонів з НАТО, це взагалі інша історія. Плюс ми розуміємо, що коли ця зброя буде використана, то можливий удар відповідь. І тоді Росія, можливо, може зійти від цього удару і сказати, ну це ж не з нашої території запускали. І цей удар відвід буде не по Росії, а буде по території Білорусі, що знову загрожує в першу чергу білорусам. Чи може розміщення ядерної зброї в Білорусі змінити взагалі баланс сил в регіоні? Я не думаю, що баланс сил зміниться. Ми бачимо, що Росія втрачає кожен день, Україна успішно наступає, відвоює свої території. Впевнений, що контрнаступ української армії буде успішний. Росія просто губляє карти. Ну і ядерна зброя – це, можливо, остання карта, яка залишається у Путіна для можливої ескалації і для політичного шантажу. Чи сама присутність ядерної зброї дає більш сил Росії? Ні. Чи дає вона більше інструментів для шантажу? Так. І тому дуже важливо, щоб Захід був дуже, дуже сильний, дуже єдиний в відповідь. І тому зараз треба не чекати, коли це розміщення ядерної зброї закінчиться, а треба розглянути можливість превентивних санкцій. Тому що коли санкції будуть вводитися вже після розміщення, це вже буде запізно. Військові експерти раніше казали, що Путін отримав сигнал у разі застосування ядерної зброї, його буде ліквідовано. Чи він може так стрілки переводити на Лукашенка? Чи взагалі ви бачите от в майбутньому долю Лукашенка знищення або самим ж Кремлем, або ж от як у відповідь на удар? Ну, Лукашенка дуже потрібний Кремлю, і немає жодного сенсу Путіна замінювати Лукашенка на когось іншого, тому що це приведе до дестабілізації ситуації в Білорусі, відкриє черговий шанс на демократичні зміни, на протести, на розлам еліт. І тому Путін тримається за Лукашенко і точно його ліквідувати не збирається. Він на поводку, ну і Путін може просто, він знає, як працювати з Лукашенка, на що натиснути, як його змусити робити все, що Путін хоче. Але чи Лукашенка паде першим, цілком можливо. Я навіть вірю, що лукашенківський режим і сам Лукашенко, він буде першим, і тільки потім зможуть початися процеси розпаду Кремля і путінської Росії. А як білорусам жити, знаючи, що в них розміщується ядерна зброя Росією? Які настрої всередині? Цю інформацію приховують, не розповідають правду. Пропаганда спробує переконати суспільство, що це просто захід, це така парасоля, вам буде безпечніше, ніхто на нас не нападе. Але люди не вірять. В країні, де треть потерпіла від аварії на ЧАЕС, чудово розуміють, що таке радіація, що таке ядерна зброя. І неважливо, яка там приставка. Тактична, стратегічна – це ядерна зброя.
Ми маємо опитування з березня і з квітня. Людей питали про ядерну зброю. Тільки 20% білорусів це підтримує. І збільшого це люди, які підтримують Путіна і Лукашенко. Але абсолютна більшість білорусів категорично проти. І чим більше буде цей момент розміщення і коли цей факт здариться, тим більш буде спротив. От про спротив. Як ви оцінюєте заяву генерала Вальдемара Шкипчака про те, що існує реальна перспектива збройного повстання в Білорусі? І якою може бути роль Польщі та НАТО у такому випадку? Ну, в першу чергу, зміни Білорусі будуть залежати від самих білорусів. І білоруське суспільство покорилося. Після 20-го року ніхто не прийняв перемогу Лукашенка. Просто зараз через цей терор, страшні репресії сталінського типу, вуличні протести неможливі. Але люди пішли в партизанку, в підпілля. І коли відкриється вікно можливості, воно може відкритися з будь-яких тригерів. Може навіть контрнаступ України стане тим тригером, успіх наступу. І тоді білоруси знову війдуть. Чи буде там військовий компонент? Можливо, не виключено. Чи будуть там західні країни брати участь? Я дуже сумніваюся в цьому. Що може бути, коли білоруське визвольне повстання почнеться? Це можливість, і у білорусів буде на це право просити якісь миротворчі сили допомогти зупинити Росію, і коли цей момент настане. І тоді міжнародна спільнота повинна проявити рішучість. А який результат контрнаступу може підштовхнути білорусів до повстання? Тобто вихід на адмінкордони 24 лютого і чи на 91-й рік? Я думаю, що навіть сам процес контрнаступу, коли він буде успішний, коли російські війська будуть відступати, це вже зіграє велику роль. Пам'ятаєте, в кінці минулого року, коли Україна ефективно відвоювала частину своїх територій, і відразу ми отримали нові контакти в системі, в режимі, до нас почали приходити чиновники. Вони дуже активно слідкують за всіми подіями, вони розуміють, дивляться, куди дміє вітер. І коли вони будуть бачити, що Путін відступає, а це значить, що Росія програє, що значить, що і Лукашенко програє, вони будуть шукати вихід для себе і стануть нашими союзниками. Тому тут важливіше це психологічний аспект, щоб було відчуття, що Росія програє. Ну, тоді можу сказати тільки єдине, що білорусам слід готуватися вже, тому що контрнаступ ЗСУ буде точно успішним. А ви вірите в те, що Лукашенко от втратив вже військову спроможність запобігти такому повстанню? Лукашенко зараз спробує нарощувати сили, створює нові підрозділи, щоб розганяти партизанів і протестуючих, створив спецпідрозділ «Беркут», побільшив фінансування таких парамілітарних і мілітарних структур, теж спрямованих не на війну з Україною чи з НАТО, а на боротьбу з білорусами. У нього триває своя війна проти білорусів і білоруського народу. Він воює кожен день. Кожен день від 15-20 людей затримують за антиросійські, проукраїнські акції. І він не втратив, він поки що має гроші від Путіна. Через цю фінансову підтримку його є можливість фінансувати, тому важливо йому це дихання перекрити. І тут дуже важливо, щоб Захід прийняв такі санкції, які закриють всі лазівки, і у Лукашенка не буде можливості отримувати додаткове фінансування ні від Росії, ні від будь-якої іншої країни. Я вам дякую за вашу розповідь, за те, що доєдналися до нас. Це був Франа Квячорка, білоруський опозиційний.